На Дніпропетровщині триває будівництво траси національного значення Н-31 Дніпро-Решетилівка. Нині дорожники зводять 600-метрову естакаду через річку Оріль, аналогів якої немає в Україні. Про те, як триває будівництво, далі в сюжеті. Мостовики, дорожники та спецтехніка працюють на трасі цілодобово. Нині, кажуть підрядники, в них на черзі одна з найскладніших ділянок будівництва. На відрізку понад кілометр вони укладають багатошаровий дорожній одяг і зводять естакаду через річку Оріль. Зараз тривають підготовчі роботи. Будівельники монтують великий козловий кран. За його допомогою насуватимуть 600-метрову конструкцію естакади. Для того, щоб не ставити опори в основу річці, ми використовуємо по проєкту рішення шляхом надвіжки насування всієї конструкції на нові опори. Всього у нас буде 10 опор, і на них буде єдиним полотном насунута нова транспортна розв'язка, тобто нова естакада. Це унікальний проєкт, до цього його не будували таким чином в Україні. Крім цього, за проєктом тут будуть й тунелі для проїзду сільгосптехніки та вільного проходу тварин. Загалом на ділянці за каналом буде понад півсотні штучних споруд. На цей час завершилось у Дніпропетровської області ремонт 30 кілометрів доріг, зроблено перехід через Дніпро-Донбас-канал і залишилось зробити останній відрізок 29 кілометрів. Водії з нетерпінням чекають завершення будівництва нової траси. Хорошу дорогу строять в сторону Києва. Звісно, побистрій би її вже відкрили, оцей участок іменно до Дніпропетровської області. Звісно, проще буде, чим тут по селам ми їздимо за ограниченнями, а все-таки вийшов на пряму дорогу і пішов. Класна, да, траса ще буде супер, коротше. Мені подобається. Побільше б таких, коротше, дорог. Я їздю по всій Україні, коротше, везде дороги робляться, це дуже добре, коротше. Дождемося, поки не зробиться, як в Європі будуть. Загальна довжина траси Н-31, що проходитиме Дніпропетровщиною, майже 60 кілометрів. Роботи планують завершити у 2022 році. Марія Требушенко, Романа Вишина, ФОП Ньюс, телеканал «Відкритий».